Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. Грошовий фонд 84 тисячі гривень. Стартує 7-й студентський конкурс проєкту «Scholarship в Україні». Сьогодні будемо про нього говорити разом з нашими спікерами. Я рада вітати в прес-центрі «Відкритого» організаторка соціального проєкту «Scholarship» Юлія Валуєва, начальниця відділу маркетингу Університету митної справи та фінансів Анастасія Кудря, фінансова директорка компанії «Alif Estate» Ганна Левченко та заступник директора обласного молодіжного центру «Освіторіум» Кирило Ніцик. Я вас вітаю у нашому прес-центрі. Пані Юлія, звертаюся одразу до вас. Розкажіть, будь ласка, про що проєкт «Scholarship в Україні»? Доброго дня всім. Наш соціальний проєкт «Scholarship в Україні» – це гарна можливість змотивувати українську молодь до вивчення перспективних областей у сфері бізнесу, науки і проявити себе, проявити свої якості лідерські, набути якихось додаткових навичок, поспілкуватися, познайомитися з цікавими людьми. На сьогодні наш проєкт вже запускає 7-й конкурс протягом 3 років. І на сьогодні це вже платформа для колаборації підприємств сфери освіти, сфери бізнесу та сфери сучасної соціальної сфери. Тобто ми об'єднуємо ці цілі для того, щоб наша молодь мала найкраще майбутнє. В межах цього конкурсу надаються гранти на освіту студентам. Суть конкурсу полягає в тому, що для участі в проєкті студенту необхідно написати актуальну аналітичну статтю на запропоновані теми. Ми вже четвертий рік спільно з агентством CyberShark і нашими партнерами, грантонадавачами, видаємо ці гранти. Гранти у розмірі 15 тисяч гривень. Кожного разу ці гранти мають різну кількість. В цьому конкурсі, сьомого, наголошую, це вже в нас 4 гранти, які зможуть отримати наші студенти. А розкажіть, яку мотивацію отримують учасники конкурсу? Як я вже зазначила, в нас в цьому конкурсі є 4 гранти з 4 окремими темами для написання аналітичної роботи. Кожен студент, який посяде перше місце, отримує грант у 15 тисяч гривень. Ці кошти на руки не надаються, ми надішлемо їх на рахунок освіти їхньої. Тобто, якщо студент навчається на бюджетній формі в університеті, то кошти йдуть йому на освіту саме в тому закладі, де він навчається. Якщо на контрактній основі, перепрошую. Якщо ж на бюджетній основі, то ми надаємо кошти на освітні якісь курси. Тобто це вивчення якоїсь іноземної мови, або мови програмування, або якісь ще на вибір самого переможця. Також другі та треті місця також з грошовими призами. За кожне друге місце, яке посяде переможець, отримує 4 тисячі гривень, за третє місце отримує 2 тисячі гривень. Тобто з кожної теми в нас є 3 призові місця з грошовими призами. Дякую за відповідь. Розкажіть, за яких же ж умов, які умови для участі для конкурсантів та яку роботу необхідно підготувати для отримання гранту? Взяти участь у конкурсі можуть будь-які студенти будь-якого українського вищого навчального закладу з 1 по 5 курс. Магістри також долучаються до такої активності. Як я вже зазначала, є 4 гранти. І теми обрані доволі такі актуальні, які студентам, до яких студенти не байдужі. Ми спілкуємося і з представниками освіти, дякуємо університету митної справи, і з представником бізнесу, щоб обрати такі теми, які будуть і цікаві самим студентам. Тож, перший грант у нас від сервісу Турбозайм, це сервіс підбору кредитів
кредитних пропозицій на фінансовому ринку. І вони виступають з такою фінансовою темою: сучасний розвиток фінансових ринків в Україні та світі, проблеми та перспективи розвитку фондового ринку та недержавного пенсійного страхування. Це доволі активна на сьогодні тема, яку буде доречно переглянути студентам, запропонувати якісь свої міркування щодо цього, поглибити свої знання і, можливо, надалі привнести у державу якісь корисні ідеї та пропозиції, та використовувати їх в подальшому своєму житті та в майбутній кар'єрі. Другий грант від компанії «Автобум». Це компанія, яка займається підбором та поставкою під ключ автомобілів з авто та Європи. І вони надають таку тему: нове авто проти БВ авто, переваги та недоліки під час вибору транспортного засобу. Це також сучасні реалії та активна позиція серед студентів. Ми вже використовували більш-менш таку тему в минулому конкурсу, і доволі таки активно студенти бралися за таку тематику. Отже, третій грант від інтернет-маркетингового агентства АВЕБ з темою «Як COVID-19 вплинув на інтернет-маркетинг». Доволі сучасна тема, і з боку якраз маркетингу буде актуально переглянути різні моменти, які запропонують студенти. Четвертий грант від сервісу Codes.com.ua – це платформа з вибору актуальних пропозицій всіх онлайн-магазинів. І вони пропонують таку тему – система знижок, промокодів та акцій як інструмент у завоюванні прихильності на просторах інтернету. Тобто кожен студент може обрати будь-яку тему, або ми допускаємо навіть написання статті на декілька тем, хоч і на кожну. Але якщо студент входить до фіналу з декількох тем, він обирає одну і вже приступає до захисту саме з однією темою. До речі, конкурс проходить у декілька етапів. Перший етап – це ми збираємо роботи студентів, перевіряємо їх на унікальність. Обов'язково робота повинна бути унікальною, не менше ніж 80% унікальності саме від антиплагіату. І по кількості слів – від 1000 до 3000 саме слів. Не символів, а слів. Дуже часто студенти плутають такі умови. Роботи приймаються. Надалі вони передаються на оцінку нашому незалежному журі. До члену журі ми запрошуємо як представників освіти, так і представників бізнесу, молодіжних центрів, щоб вони мали оцінку і уявлення після фіналу, після оцінки своїх робіт, студенти могли переглянути, як їх оцінили, взяти собі до уваги якісь коментарі від членів журі. І це є дуже справедливо, на нашу думку. Фіналістів з кожної теми обираються по 3 фіналісти, і вони запрошуються на захист перед незалежним журі саме з презентацією і відстоюванням гідності стосовно своєї роботи. Хочу одразу тоді звернутися до членів журі. Будь ласка, Ганну, Анастасії, розкажіть, які роботи хотіли б ви побачити на конкурсі, на що звернути увагу, на вашу думку, треба конкурсантам? Будь ласка, давайте розпочнемо. Так, дякую. Ну, мені здається, це взагалі дуже гарна така можливість для студентів, які навчаються на контрактній формі, отримати якесь заохочення. Що стосується тем, так, ці теми є у нас навіть в темах наукових робіт, загальноуніверситетських, і це дуже класно, що за це студенти не тільки можуть отримати гарний бал, а й ще матеріальну компенсацію. Щодо оцінювання, щодо того, які ми хочемо бачити роботи. Да, ми хочемо бачити реальні роботи на базі, тобто реальні кейси, тобто щоб студенти, щоб учасники розглядали реальні кейси з реального життя, щоб це була їх думка, тому що в кожній думці є новизна. Ми з вами знаємо, що все нове, воно генерується зараз, тут і із урахуванням якихось критеріїв вивчення. Тобто потрібна новизна і потрібна індивідуальна думка студентства. Мені здається, якось так. Дякую за відповідь. Пані Ганно, будь ласка.
Я приветствую всех. Выбачьте, буду на русском языке, мне так удобнее. Я представляю компанию Alif Estate, крупнейшего застройщика города Днепра. Наша компания всегда приветствует такие инициативы по поддержанию и развитию молодежи, потому что наш край, он богат детками, которые сильны в математике и в филологии, в международных отношениях, в финансах. Поэтому мы с удовольствием приняли приглашение на сегодняшний кворум. Мы регулярно проводим бесплатные экскурсии для всех студентов, всех желающих, всех детей на свои предприятия и с целью осведомления. Всегда проходит очень весело, информативно. Поэтому хочется сказать, что мы инициируем вот участие каждого ребенка и для себя понимаем, что это наш шикарный кадровый резерв, что мы каждого ребенка потом доведем до какого-то до заполнения наших кадровых вакансий. Для бизнеса это очень важно. Поэтому мы за осмысленный учебный опыт, который пройдут здесь каждый ребенок, который будет участвовать. Из тематик, да, которые вот интересно, наверное, бы нам как бизнесу услышать и рассмотреть работы как членов жюри, это налоги как цена услуги государства. Очень интересная тема. Роль региональных финансов было бы интересно заслушать мнение молодежи. Организация страхового дела, анализы какие-то финансовых ситуаций на предприятиях производственных, может быть, банковских. Все эти темы очень интересны, мы с удовольствием проведем анализы, выберем достойных. Очень хочется попросить детей, чтобы они не боялись участвовать, потому что каждая победа начинается с первого шага. И стоит обязательно подаваться на работу, пройти ее, прочувствовать эту работу. И мы с удовольствием поможем даже на этапе, я уверена, что все помогут, на этапе формирования работ. Дякую за відповідь. Пане Кирило, хочу звернутися до вас. Сьогодні ви є, скажімо так, представником інтересів молоді. Розкажіть, будь ласка, з приводу бачення молоді такого соціального проєкту. Ми як молодіжний центр залюбки підтримуємо дані проекти та ініціативи, адже в сфері неформальної освіти підтримка та заохочення молоді до створення ініціатив та надання можливості реалізації ініціатив молоді. Тому ми всіляко підтримуємо такі проекти, щоб молодь розвивалась та комунікувала один між одним та зі сферою бізнесу, освіти. Наскільки тобто, сьогодні так, молодь активно до цієї комунікації? Наскільки відкрита вона до неї? Вона, молодь завжди була відкрита, тому її потрібно допомогти та направити у правильне русло, так би мовити. Ми залюбки допоможемо це зробити, скомунікувати представників бізнесу, організаторів та освіту, щоб молодь отримала допомогу. Дякую за відповідь. Пані Юлія, давайте продовжимо з приводу самого конкурсу. Розкажіть, які строки подання заявок на участь та надсилання робіт? Так, роботи, саме роботи та заявки ми приймаємо до 5 липня цього року, 2021-го. Заявку можна подати або на офіційному сайті scholarship.in.ua, або на сторінках проєкту на сайтах грантонадавачів. Також можна буде знайти на нашому сайті. Роботи приймаються у форматі Word або Google Docs, але не у листах. Також направляти самі роботи можна на нашу пошту, яка також буде вказана на нашому сайті. Залюбки, ми переглянемо, якщо щось буде не так, ви, щоб студенти не переживали, ми завжди йдемо на поступки і можемо направити на якусь корекцію щодо роботи або надати якісь побажання, якщо десь покращити. Тому ми за підтримку молоді і акцентуємо на цьому увагу. Розкажіть, можливо, якась інструкція, як подати заявку? Зайти на сайт наш, там є контакт-форма і заповнюється ім'я, прізвище, по батькові,
заклад, де навчається студент, факультет та курс. Нам цікаво саме бачити рівень підготовки, можливо, в деякому сенсі, як студенти готуються. Деякі активно приймають участь у підготовці з боку освіти і охоче передають цю інформацію в своїй роботі. Десь вони креативують, тому ми хочемо бачити саме з якого курсу вони. Наші всі контакти будуть на сайті, я впевнена, що якщо будуть виникати запитання, ми залюбки підключимось. Ми просимо ще телефон і емейл студентів, аби могли сповістити, прийшли їх роботи, надіслали, або якщо якась буде коректировка щодо дат прийому робіт, бо бувають форс-мажори, ми стараємося слідкувати за тим, коли активно йде захист дипломних робіт або курсових, або практик, щоб студенти могли активно взяти участь і не відкладати саме можливість виграти грант, аби захистити і їх не вигнали там з університету. То ми стараємося ці дати підбирати саме для зручні них. Сроки, зручні так? Сроки, так, дякую. Так, я, до речі, хочу зазнати, що конкурс є всеукраїнським. Скажіть, будь ласка, чи є, можливо, якісь обмеження, чи можуть залучатися студенти всіх університетів будь-якої вікової категорії? Так, з першого по п'ятий курси будь-якого українського вищого навчального закладу, або приватного, або державної форми. Тобто ми не обмежуємось в цьому. Ми підтримуємо українську молодь, але вони повинні бути громадянами України. Це єдиний факт такий. Дякую за відповідь, будь ласка, запитання. Так, що ж, я пропоную вам підсумувати нашу прес-конференцію. Вже сьомий студентський конкурс проєкту «Scholarship в Україні». Наскільки сьогодні замотивовані студенти, наскільки їх стимулюють подібні проєкти навчатися, розвиватися і створювати власні проєкти? Будь ласка, можливо, кожному по слову сьогодні надам, що у нас є час. Так, дякую. Ну, наш університет вже декілька років підтримує і співпрацює з цим проєктом. Що хочу сказати, минулого року я була в журі, і це було були дуже круті проекти, вони були дуже прокачені, тобто молодь, така, окрім того, що вони талановиті, креативні, молодь ще дуже гарно підготовлена. Тобто деякі проекти були крутішими навіть за ті проекти, які мені приносять там мої менеджери, що стосується там або проджект-менеджери для моїх клієнтів. Є багато інформації, яку можна використовувати вже в бізнесі. Є багато хлопців та дівчат, які вже ведуть бізнес свій, вони розпочали якісь там стартапи, і цей проект це така підмога, і виграш, і грант в цьому проєкті – це така допомога, щоб удосконалити свої soft skills або hard skills. Це дуже, дуже гарна можливість для наших студентів, особливо для студентів, які навчаються на контракті, тому що у нас в Україні не дуже багато є можливостей долучитись до стипендіальних програм, особливо зараз це якісь іноземні стипендії, і ніхто не підтримує вітчизняного, як то кажуть, виробника, вітчизняні університети. А це така гарна можливість, і це гарна можливість ще нетворкінгу. Минулого разу був дуже класний склад журі, ми занетворкали, познайомились, і деякі члени журі підтримують хлопців, дівчат, хтось кого взяв на роботу. Це дуже, мені здається, крута можливість, і стипендія, і нетворкінг, і знайомство, і взагалі це гарна ініціатива, як на мою думку. Дякую, пані Ганно, будь ласка, вам слово. Ви знаєте, кожен победитель Олімпіади, да, вот з школьної скам'ї, це перспективний чоловік для любого бізнесу. Ми кожну роботу перевіримо на реальність применення кожного стартапу в наших условиях. Ми живо відреагуємо на любое предложення, яке ми побачимо, на вот эти вот глаза горящих дітей, які хочуть нам привнести молодежные навыки и какие-то новшества, о которых мы еще можем не задумываться. Но в любом случае эти дети, они станут высококвалифицированными, востребованными специалистами. И поэтому мы с нетерпением ждем работ, обещаем подойти скрупулезно к изучению каждой работы, и победят достойные, мы уверены. Ждем с нетерпением. Так. Дякую за відповідь, пане Кирило, будь ласка. Дана ініціатива – це гарна можливість для зростання особистості та знайомства з майбутнім роботодавцем. Ми, як молодіжний центр, допоможемо вам скомунікуватись.
Дякую. І пані Юлія, будь ласка, вам як організатору. Дуже дякую і за слово, дякую за теплі слова щодо нашого проєкту. Дуже тішить душу і приємно чути, що наші зусилля не марні. Навіть з боку переможців, з боку фіналістів та учасників, коли ми отримуємо відгуки і слова вдячності, це прям дуже класно. Ті емоції, які вони показують під час того, як оголошуємо переможців, ці сльози радості, коли студент вперше бере участь. До речі, дуже багато студентів, вони зізнаються, що вперше вирішили взяти участь в такого роду конкурсів. І ми дуже раді, що наш проєкт є саме трампліном для таких активних молодих людей, які після нашого проєкту в них виростають крила, і вони здатні на більше, вони це розуміють. І таким чином ми розуміємо, що наші цілі, вони досяжні. Ми цього досягли саме завдяки підтримки наших партнерів, наших грантонадавачів, наших журі, які також стимулюють та заохочують нашу молодь на більше і вказуємо, що вони дійсно можуть більше. І ми дуже вдячні всім, хто нас підтримує і хто вірить в нашу чесність, добропорядочність та прозорість конкурсу і долучається до неї. Дуже вдячні. Та ми третє місце теж будемо. Так. Що ж, я вдячна вам за нашу прес-конференцію. Сьогодні говорили про старт 7-го студентського конкурсу в межах соціального проєкту «Scholarship в Україні». Говорили разом з нашими спікерами. Організаторка соціального проєкту «Scholarship в Україні» Юлія Валуєва, начальниця відділу маркетингу Університету митної справи та фінансів Анастасія Кудря, фінансова директорка компанії «Alif Estate» Ганна Левченко та заступник директора обласного молодіжного центру «Освіторіум» Кирило Ні. Ще раз вдячна вам за наше спілкування. Ну, а з вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей і не перемикайте!